дурний, dumm, розумний, klug, товстий, dick, худий, dünn, високий, groß, низький, klein, молодий, jung, старий, alt, красивий, schön, некрасивий, hässlich, сильний, stark, слабкий, schwach, приємний, nett, злий, böse, вічливий, höflich, невічливий, unhöflich, дружелюбний, freundlich, недружелюбний, unfreundlich, веселий, lustig, серйозний, ernst, сміливий, mutig, боягузливий, ängstlich, лінивий, faul, працьовитий, fleißig, сором'язливий, schüchtern,